Є речі, які ти робиш щодня, і навіть не підозрюєш, що саме вони повільно руйнують тебе зсередини. Не удари долі, не зради, не великі провали, а дрібні щоденні дії, які здаються невинними, але кожного дня забирають у тебе трохи сили, трохи ясності, трохи віри в себе. Слабкість не падає на людину раптово. Вона накопичується, як пил, як іржа, як невидима тріщина, яка росте рік за роком. І сьогодні ти побачиш 7 таких тріщин, 7 звичок, що тихо підточують тебе, поки ти цього навіть не помічаєш. Перед тим, як почнемо, зроби 2 речі. Перше – постав вподобайку. Це допомагає просувати український контент і дає мені сигнал продовжувати цю серію. Друге – напиши в коментар слово «бачу», якщо готовий чесно глянути на свої щоденні дії і побачити те, що давно пора змінити. Бо сильнішими стають не від книжок і не від мотиваторів. Сильнішими стають тоді, коли перестають обманювати себе. Почнемо. Урок 1. Ранок, у який ти втрачаєш автономію. Є звичка, яка здається дрібницею, але фактично вона визначає весь твій день. Це навіть не про телефон поганий, не про допамін, не про соцмережі. Суть глибша. Ти прокидаєшся не як автономна людина, а як приймач чужих сигналів. У перші хвилини ранку мозок найбільш пластичний. Це стан, у якому він шукає опору, базову орієнтацію. Хто я, де я, куди рухаюсь. І саме в цей момент більшість людей відкривають телефон. Не щоб отримати інформацію, а щоб отримати тон. Не свій. Чужий. За 30 секунд ти вбираєш у себе десятки чужих станів. Чийсь страх, чийсь гнів, чийсь поспіх, чийсь успіх, чийсь тиск. Ти думаєш, що просто подивився стрічку. А насправді ти дозволив зовнішньому світу налаштувати твою нервову систему замість тебе. Стоїки говорили про перші судження, те, що формує трек на день. Вони розуміли, те, із чого ти починаєш, визначає, як ти реагуватимеш на все інше. Марк Аврелій спеціально писав зранку, щоб не допустити в голові жодного чужого голосу, поки не прозвучить його власний. Сучасна людина робить навпаки. І навіть не розуміє, чому після прокидання вже відчуває втому, дратівливість або тривогу. Причина проста. Ти зранку не живеш своїм станом. Ти живеш запозиченим. Телефон уранці не просто відволікає. Телефон забирає в тебе право задати своїй психіці перший імпульс. Це і є втрата автономії. Бо саме перший імпульс визначає, чи буде день реактивним або спокійним, чи будеш ти керувати емоціями, чи вони будуть керувати тобою, чи будеш ти відповідати собі, чи чужим тригерам. Є ще одна річ, про яку майже ніхто не думає. Ранковий телефон – це здача контролю над власною увагою. Увага – це твоя влада. Це твій внутрішній ресурс. Це твій головний інструмент. І коли ти першим ділом віддаєш її в руки алгоритмів, ти ніби кажеш «поведи мною». Стоїки навпаки будували ранки так, щоби повернути собі власну владу. Спочатку свій стан, своя думка, свій фокус. Потім уже світ. Сучасна людина перевернула порядок. І тому постійно ходить із відчуттям, що день вже не мій. А тепер подумай чесно, чи був хоч один день, коли ранковий телефон реально зробив тебе сильнішим? Чи був хоч один раз, коли стрічка дала тобі ясність? Чи був хоч один ранок, коли після чужих новин ти став кращим, ніж до них? Якщо ні, це не звичка. Це інструмент, який вийшов з-під контролю. Справжній ранок – це не про мотивацію. Це про позицію суб'єкта. Ти або починаєш день як людина, яка керує собою, або як людина, якою керують. Стоїчний підхід тут простий. Перш ніж світ скаже тобі, яким буде твій день, скажи це сам. Бо якщо ти не налаштуєш власну систему зранку, її налаштує хтось інший. А втрата автономії завжди починається з дуже маленьких речей. Найчастіше саме зранку. Урок 2. Автоматичні негативні думки про себе.
Є внутрішній процес, який відбувається щодня, але більшість людей навіть не здогадується, що це саме він забирає їхню силу. Це не страх, не сумніви, не тривога сама по собі. Проблема в іншому. Ти щодня запускаєш у голові симулятор найгірших сценаріїв, і мозок вважає їх реальністю. Мозок не розрізняє уявне від фактичного. Якщо ти подумав «я не впораюся», він починає готувати тіло до поразки ще до того, як ти щось зробив. Пульс частішає, увага падає, мотивація зникає. Ти ще нічого не зробив, але вже живеш у стані людини, яка програла. Це і є унікальна небезпека автоматичних думок. Вони не просто коментують твою реальність, вони створюють її наперед. Не факт, а фізіологічний режим поразки. Не правда, а тілесна реакція, ніби все вже сталося. Ти прокинувся і ще не зробив жодного руху. А тіло вже відчуває втому. Це не лінь. Це наслідок мікросценаріїв у голові. Кожна негативна думка – це не просто фраза. Це мініатюрна симуляція. Кадр, який мозок прокручує і приймає як «можливо, так і буде». А що повторюється часто, те він приймає як «так точно буде». Ти подумав «мені не вистачить сил», і тіло зменшує енергію, бо вважає, що майбутнє вже визначене. Ти подумав «я напевно не зможу», і мозок блокує імпульс рішучості, щоб не витрачати ресурси дарма. Ти подумав «у всіх виходить краще», і психіка знижує твою самооцінку на рівні хімії, не на рівні логіки. Це не психологія, це біологія. Автоматичні негативні думки – це самозапущений процес саморуйнування. Не тому, що ти слабкий, а тому, що мозок створений для виживання, а не для щастя. Він завжди перебільшує ризики і применшує твої можливості. Так він працює. Це не твоя провина, але це твоя відповідальність. Унікальність стоїчного підходу в тому, що вони не боролися з думками. Вони боролися з тим, що думка запускає. Стоїки знали, думка стає небезпечною лише тоді, коли ти дозволяєш їй стати сценарієм. Подумай, скільки разів ти жив цілий день у емоційному стані, який виник не через реальну подію, а через одну єдину уявну картинку в голові. Скільки рішень ти прийняв, не виходячи з фактів, а виходячи зі страху, який вигадала твоя свідомість. Автоматичні думки – це прихована система керування твоїм життям. Ти можеш думати, що контролюєш себе, але насправді тебе веде те, що відбувається у твоїх мікросимуляціях. І саме в цьому головна загроза. Не в тому, що думка негативна, а в тому, що вона моделює твоє майбутнє. Людина, яка прокручує у себе в голові поразку кілька разів на день, починає діяти, жити і рухатися так, ніби ця поразка вже сталася. Це невидима форма капітуляції. Ти здаєшся, ще не зайшовши в бій. Сила починається тоді, коли ти перестаєш приймати свій внутрішній симулятор за пророкування. Те, що мозок згенерував, не твоя доля. Це лише відбиток страху. А страх – поганий архітектор життя. Внутрішній стрижень народжується не там, де немає негативних думок, а там, де вони перестають запускати в тобі майбутнє, якого ще немає. Поки автоматичні думки креслять твій завтрашній день, ти слабкий. Коли реальність креслиш ти сильний. Урок 3. Коли ти живеш рішеннями, які не народилися з тебе. Є звичка, яка руйнує людину глибше і тихіше, ніж будь-який страх. Вона здається ввічливою, правильною, м'якою. Але всередині це одна з найнебезпечніших форм втрати себе. Ти приймаєш рішення, які не є твоїми. Не тому, що так хочеш. Не тому, що так відчуваєш. А тому, що так зручніше для інших. Постійне «так», коли всередині звучить чітке «ні», це не про характер. Це про інше. Ти починаєш жити реальністю, створеною не тобою. Начебто все нормально, але всередині твоє життя працює за чужими правилами. У цей момент відбувається важлива річ. Ти збиваєш власний внутрішній компас. Компас – це не метафора.
Це твоя здатність відчувати, куди тобі йти, що для тебе правильне, де твоя сила. І кожен раз, коли ти робиш крок проти себе, компас відхиляється. Непомітно, на кілька градусів. Але якщо ти проживеш так кілька років, опинишся зовсім не там, де хотів бути. Після десятків маленьких «так», сказаних всупереч собі, людина втрачає здатність чути власні бажання. Не тому, що у неї немає волі, а тому, що її система перестала реєструвати внутрішні сигнали. Це як постійний шум, який заглушує тихий голос. Поки ти намагаєшся бути зручним, ти перестаєш чути правду про себе. «Мені це не підходить», «Мені це шкодить», «Я цього не хочу». Стоїки казали, що найбільша чеснота – це жити в згоді зі своєю природою, а не в згоді з тим, що очікують інші. Це не про егоїзм. Це про прямоту, зовнішнє має відповідати внутрішньому. Коли всередині одне, а назовні інше, виникає тріщина. Не між тобою і людьми, між тобою і реальністю. Людина, яка постійно погоджується, коли повинна відмовити, живе у роздвоєнні, внутрішній стан один, поведінка інша, а між ними напруга, яку ти відчуваєш як втому, роздратування чи дивну порожнечу. Це не складний характер. Це наслідок життя чужими рішеннями. Є ще один момент. Коли ти роками погоджуєшся на те, що тобі не підходить, твій мозок робить болючий висновок. Мої бажання не мають значення. Після цього зникає не тільки рішучість. Зникає напрямок. Ти ніби рухаєшся, але не розумієш для чого. Ти ніби живеш, але не відчуваєш себе господарем свого дня. Стоїчний принцип простий. Правда має бути одна – внутрішня і зовнішня. Там, де вони збігаються, народжується стійкість. Там, де вони розходяться, народжується хаос. Сказане всупереч собі «так» дає короткий комфорт і довгу втрату. Ти зберігаєш спокій зовні і руйнуєш себе всередині. Ти уникаєш конфлікту і створюєш внутрішню тривогу. А сказане вчасно «ні» працює навпаки, короткостроково, трохи напруги, довгостроково порядок і ясність. Бо реальність швидко адаптується до правди. Завжди. Людина, яка знає свої межі, це не та, що ставить рамки. Це та, що не суперечить собі в момент вибору. Поки твої рішення не твої, твоє життя теж не твоє. Коли твої «так» і «ні» знову належать тобі, повертається вибір. А разом із вибором повертається і сила. Урок 4. Життя в голові, а не в дії. Є форма саморуйнування, яку люди часто плутають із мудрістю. Вона виглядає раціональною, продуманою, навіть обережною. Насправді це повільний параліч. Це життя, яке відбувається не в реальності, а всередині голови. Людина думає, що вона аналізує, що зважує ризики, що готується, але в 9 випадках із 10 вона робить щось зовсім інше. Вона репетирує життя замість того, щоб його проживати. І тут важливо зрозуміти механіку. Коли ти думаєш над рішенням надто довго, мозок переходить у режим симуляції. Він створює десятки можливих варіантів, більшість – негативні. І кожен із цих варіантів запускає в тобі відповідь. Тривогу, сумнів, втому, небажання рухатися вперед. Парадокс у тому, що ти втомлюєшся від того, чого навіть не зробив. Людина в голові проходить шлях, який у реальності ще не починала. Звідси народжується постійна виснаженість. Ти не діяв, але вже прожив наслідки. Ти не ризикував, але вже заплатив емоційну ціну. Ти не робив крок, але вже пережив падіння. Життя в голові – це життя, яке з'їдає твою силу ще до того, як ти спробував застосувати її насправді. Стоїки розуміли це краще за всіх. Їхня філософія не про абстрактне мислення, вона про рух, про дію, про те, що реальність можна зрозуміти тільки зсередини, а не здалеку. Вони казали, ми страждаємо більше в уяві, ніж у реальності. І вони мали рацію. Більшість тривог
народжується не з фактів, а з думок про факти. Коли ти живеш у голові, а не в дії, ти формуєш особливий тип страху. Це не страх провалу. Це страх реальності, страх перевірити свої можливості на практиці. Бо поки ти живеш у симуляції, ти можеш тримати легенду про себе. Я міг би, я зможу, я потенційно сильний. А реальність діє жорсткіше, вона показує правду. І саме цього людина боїться найбільше. Тому вона думає замість того, щоб зробити один рух. Вона планує замість того, щоб перевірити план на міцність. Вона зважує замість того, щоб зробити пробний крок. Мозок працює як гальмо, яке замасковане під логіку. Тут є ще одна небезпечна деталь. Чим довше ти не дієш, тим гіршим здається перший крок. Психіка роздуває його, робить з нього монстра. І чим більший монстр, тим важче зрушити з місця. Так працює внутрішній параліч. Стоїчний принцип дуже простий і дуже жорсткий. Дій у тому, що під твоїм контролем, і не фантазуй про те, чого ще не сталося. Якщо крок можеш зробити – роби. Якщо результат не в твоїх руках, думати про нього марно. Життя в голові – це нескінченний біг по колу. Життя в дії – це шлях, який хоч і важчий, але завжди веде вперед. Поки ти обираєш думати замість діяти, ти стоїш. Поки ти стоїш, ти слабшаєш. Чим більше уявних кроків, тим менше реальних. Чим менше реальних, тим більше втрачених можливостей. І кожна з них залишає по тобі шрам. Не на тілі, а на характері. Справжня сила народжується не з ідеальних планів у голові, а з недосконалих дій у реальності. Характер формується не у внутрішніх монологах, а там, де ти зіштовхуєшся зі світом і бачиш, що він не такий страшний, як тобі здавалося. Життя починається з першого кроку, не з першої думки. І якщо ти хочеш стати сильнішим, забери життя з голови і поверни його в руки. Урок 5. Маленькі щоденні компроміси з власними принципами. Є руйнівна звичка, яка виглядає невинною. Це не зрада, не брехня, не слабкість. Це тихі мікрокомпроміси з тим, що ти вважаєш правильним. Невеликі падіння ламають людину. Ламають дрібні відхилення від курсу. Одне – нічого страшного. Одне – цього разу можна. Одне – я втомився, зроблю завтра. Здається, ти просто дав собі перепочити, але насправді запускаєш механіку руйнування стрижня. Коли ти робиш компроміси з принципом, психіка фіксує не деталі, а сам факт. У напрузі я обираю легше, а не правильніше. Наступного разу це вже природніше, потім автоматично, потім стає стилем життя. Так формується те, що стоїки називали втратою внутрішньої угоди. Угода – це не папір. Це домовленість між тим, ким ти хочеш бути, і тим, як ти поводишся щодня. Кожен компроміс – це порушення цієї угоди. Людина може обманути інших, створити гарний образ, виглядати сильною. Але вона не може обманути ту частину себе, яка бачить реальні дії. І саме там, всередині, йде справжній облік. Я сказав, що зроблю, і не зробив. Я вирішив тримати слово і здався. Я пообіцяв собі і відмовився. Звідси народжується одна з найболючіших форм слабкості. Слабкість перед самим собою. Коли ти вже навіть не пробуєш бути кращим, бо переконаний, я все одно не витримаю. А це переконання ти сам і збудував, маленькими зливами власних принципів. Стоїки ставили характер вище за все. Не славу, не гроші, не статус. Бо характер – це єдине, що не можна купити, вкрасти чи успадкувати. Його можна тільки збудувати або зруйнувати. І будують його невеликі вчинки. Його будують дрібні реакції, які ніхто не бачить. Ти вирішив лягати раніше. І знову засидівся. Вирішив говорити правду і промовчав там, де треба було сказати. Вирішив тренуватися і вже вкотре, з понеділка. Збоку це дрібниці. Але в підсумку вони складаються в один внутрішній висновок. На себе покластися не можу. Коли людина втрачає опору на себе,
Вона неминуче шукає її зовні – в людях, похвалі, обставинах. Зовнішня опора завжди нестабільна. Звідси тривога, страх, невпевненість. Це не просто емоції, це логічний наслідок того, що всередині немає міцного фундаменту. Є важливий принцип сили. Не величина дії робить тебе сильним, а вірність обраній лінії. Вірність у найменших речах. У тому, що ти робиш, коли ніхто не бачить. У тому, як поводишся в деталях, які відомі тільки тобі. Компроміс – це зсув траєкторії на 1 градус. Маленький, майже непомітний. Але якщо йти так роками, ти опинишся зовсім не там, де мав би бути. І навіть не помітиш моменту, коли збився з курсу. Сила не в тому, щоб бути ідеальним. Сила в тому, щоб бути точним. Точним у дрібницях, які визначають напрям. Поки ти дозволяєш компромісам красти твої принципи, ти падаєш. Коли повертаєш собі дрібні рішення, повертаєш собі характер. А характер – це і є твоя влада над собою. Урок 6. Ігнорування тіла, сон, рух, їжа. Є одна істина, яку майже ніхто не хоче приймати. Людина не слабка через характер. Людина слабка через фізіологію, яку вона сама довела до межі. Тіло не мститься, тіло не карає, тіло просто відключає те, що не може тягнути. І якщо ти роками ігноруєш сон, рух і нормальну їжу, тіло робить єдине, що може – знижує твою силу. Не духовну, не моральну, не енергетичну, а реальну, біологічну. Ту, що живе в концентрації, гормонах, силі волі, витривалості і ясності мислення. Стоїки говорили, що душа воїна не зможе діяти в зламаному інструменті. І найбільша брехня сучасної людини – це фраза «Я справлюся, я витримаю». Ти можеш витримати день, можеш витримати тиждень, але тіло запам'ятовує кожен борг, і в якийсь момент воно виставляє рахунок. Недосип – це не сонце зайде, і я відпочину. Недосип – це хімічний розлад. Коли ти постійно спиш менше, ніж потрібно, мозок зменшує здатність ясно мислити, зменшує емоційну стабільність, зменшує контроль імпульсів. Людина думає, що стала дратівливою, а насправді вона просто в режимі виживання. І тут найстрашніше. Коли тіло довго працює в режимі виживання, воно вимикає довгострокове мислення. Ти перестаєш бачити цілі, перестаєш діяти стратегічно, перестаєш тримати лінію. Не тому, що ти слабкий, а тому, що твоє тіло працює на мінімумі, економлячи ресурси, як виснажена батарея. Без руху ситуація ще гірша. Людина, яка не рухається, не просто стає фізично слабшою, вона втрачає психічну пружність. Рух – це єдиний природний спосіб мозку позбавлятися надлишкової напруги. Без руху напруга накопичується. Вона просочується в думки, у рішення, у настрій. Людина думає, що вона втомлена морально. А насправді вона просто застояна, як вода, яка перестала текти. Їжа – окремий удар. Нездорова, випадкова, швидка. Тіло будують не мотивації і не молитви. Тіло будують клітини, які робляться з того, що ти поклав у тарілку. І якщо ти день за днем харчуєшся так, ніби твоє тіло – сміттєвий бак, чому ти очікуєш від нього сили, витривалості, спокою? Неможливо. Це так само нелогічно, як заливати в авто бензин найгіршої якості і вимагати, щоб мотор працював ідеально. Стоїки не були фанатиками тіла, але вони розуміли його логіку. Тіло – це опора душі. І коли опора слабка, ти починаєш падати в речах, які не мали би бути проблемою. Маленькі непорозуміння ранять, прості задачі виснажують. Легка критика знищує, рішення здаються важчими, ніж вони є. Це не характер. Це виснажена система, яка не має ресурсів. Є один жорсткий факт. Коли тіло в хаосі, свідомість ніколи не буде в порядку. Навіть якщо ти молишся, медитуєш, читаєш філософію, повторюєш афірмації, усе це не заходить глибоко, бо тіло забирає більшу частину енергії на компенсацію. Тіло не просить багато.
Тіло просить базу – сон, рух, нормальна їжа. Це не здоровий спосіб життя. Це спосіб не жити в режимі поламаного механізму. Сила починається не тоді, коли ти прокачуєш дух. Сила починається тоді, коли ти перестаєш воювати з власною фізіологією. Бо жодна філософія не врятує людину, яка виснажила основу. І жодна слабкість не страшна людині, яка повернула собі тіло. Урок 7. Ти живеш на чужих емоціях, а не на своїх. Є один вид виснаження, який люди майже ніколи не розпізнають правильно. Вони списують його на втому, на стрес, на вік, на обставини. Але в корені завжди інше. Людина проживає день емоціями не своїми, а чужими. Не свої думки, не свої реакції, не свої страхи, не свої настрої. А те, що вона зібрала протягом дня, зі стрічки, новин, повідомлень, чужих вибухів, чужих драм, чужого болю. Сучасна людина живе в емоційному борделі. Усі говорять, кричать, реагують, зливають свій страх, свою злість, свою заздрість. І ти навіть не встигаєш помітити момент, коли ці емоції стають твоїми. Ти прокинувся спокійним, відкрив телефон, уже тривожний. Ти був у рівновазі, послухав чиюсь історію, уже роздратований. Ти був зосередженим, зайшов у коментарі, вже сердитий. Ти не прожив свої емоції, ти прожив чужий хаос. Мозок не розрізняє, звідки прийшла емоція. Якщо ти її відчув, він вважає, що саме ти маєш на неї реагувати. І так кожного дня ти несеш на собі тягар не свого життя. Це як постійно носити рюкзак, в який люди навколо непомітно кидають свої камені. І ти дивуєшся, чому тобі важко, хоча наче все нормально. Проблема не в тобі. Проблема в тому, що рюкзак повний каміння, яке тобі не належить. Є ще одна небезпечна річ. Емоції передаються швидше, ніж думки. Ти можеш не погоджуватися з людьми розумом, але психіка копіює те, що ти бачиш. Емоційний стан заразний. Злость заражає, тривога заражає, паніка заражає, обурення заражає. І якщо ти весь день прокручуєш чужі стани, ти втрачаєш здатність відчувати свій. Стоїки бачили емоції не як добрі чи погані, а як форми впливу. Ти або керуєш ними, або вони керують тобою. Але стоїки підкреслювали інше. Емоції можуть бути твоїми лише тоді, коли вони народилися всередині, а не були імпортовані ззовні. Якщо ти живеш на чужих емоціях, у тебе немає власної внутрішньої погоди. Є лише прогноз інших людей, який ти несвідомо прийняв. Людина, яка день за днем ковтає чужі емоції, починає втрачати волю, бо діє з реактивного стану, спокій, бо реагує на те, що не стосується її життя, ясність, бо її думки забиті чужими переживаннями, ідентичність, бо зникає різниця між «я відчуваю» і «мені вклали». А найгірше, вона перестає знати, що з нею насправді. Злість чи втома, тривога чи перевантаження, смуток чи перенасичення чужими історіями. Неможливо зрозуміти, коли всередині все змішане. Це руйнує внутрішню стійкість сильніше за будь-який стрес. Бо стрес – це твоє. Ти можеш із ним працювати. А от чуже – не твоє. Але ти все одно несеш. Стоїчний шлях тут простий і прямий – обмежити доступ до емоцій інших людей, щоб почати чути свої. Не для ізоляції, для відновлення. Бо людина, яка знає свої емоції, може ними керувати. Людина, яка живе в чужих, завжди буде м'ячем у чужій грі. Сила виникає не в тиші. Сила виникає в чистоті. У чистоті власного стану, не зіпсованого тим, що насправді ніколи не було твоїм. Поки ти живеш чужими емоціями, у тебе немає внутрішнього стрижня. Коли повернеш свої, стрижень повернеться автоматично. Слабкість майже ніколи не приходить у вигляді великого удару. Вона приходить маленькими кроками, маленькими поступками, маленькими виборами, які ти робиш щодня. Саме тому ці 7 звичок небезпечні. Вони тихі, непомітні, буденні.
але впливають на твоє життя сильніше, ніж будь-які зовнішні обставини. Та є й добра новина. Сила теж народжується щодня. Так само тихо, так само непомітно, у дрібних виборах, у точності, у чесності перед собою, у повазі до власних меж і власного тіла. Якщо хоч одна з цих звичок відгукнулася, це вже сигнал. Не для почуття провини, а для дії. Бо справжня зміна завжди починається з моменту, коли ти перестаєш жити на автоматі і повертаєш руку на власне кермо. Якщо це відео допомогло тобі, постав вподобайку. Це підтримає канал і покаже, що ця тема тобі потрібна. Підпишись, якщо хочеш продовження цієї серії і більше глибоких розборів стоїчної сили. І напиши в коментар, яка з цих 7 звичок ти побачив у собі. Бо прямо з цієї точки і починається твій наступний рівень. Будь точним у дрібницях, будь чесним із собою. І будь сильним там, де інші навіть не помічають, що слабшають.